Не надо Виталий лгать. Витальевич, вы, пожалуйста, что? Лгать не надо. Я никому не позволю обвинять меня во лжи. Но это же несправедливо, неправильно. Несправедливо, неправильно. Ой-ой-ой-ой-ой. В мене для вас дві новини. По-перше, Путін їде на саміт миру. І тут вже вам визначати, гарна вона чи погана. А по-друге, він їде на саміт миру не до Швейцарії, а до Бахрейна. І високо цінять роль Росії в тому, що касається справедливого розрішення арабських проблем. Какой справедливый человек перед нами сидит. Вы заметили? Сейчас. Посмотрите прям. Справедливость, вырешив восторжествовать в этом мире Путин. И есть полное понимание и согласие в том, что касается необходимости проведения мирной международной конференции. И Россия будет первой страной, к которой я обращусь с призывом поддержать проведение этой конференции, потому что Россия играет важную роль, может ей посодействовать, и одна из наиболее влиятельных стран на мировом уровне. Єдина проблема тільки в тому, що по факту президент Росії, її вічний главнокомандуючий, не знає, що таке слово «мір». Ну, принаймні, як, не знає, що він означає. Він його бачив однозначно. Там, знаєте, в книжках або на палітурці було написано «Толстой», «Війна і мір». Але оскільки далі «війни» слова він не пішов, то вже «мір» не став і читати, знаєте, і вникати в нього тим більше не став. Тому навряд чи він чимось зможе вам посприяти, а от подивитися на ваші ресурси, на те, що там є у вас ще не освобожденного в СВО, ну, то ви, звісно, дарма. Але ваша справа, там вже, як то кажуть, вирішуйте самі. Знаєте, що найголовніше в цій історії? Що все це ми могли би з вами не почути, якби Путін не провів майстер-клас, як вдягати навушник. А от цікаво, ну, воно так, якби... Нормально, коли до тебе приїжджає король Бахрейну, а ти сидиш і ржеш, що він не може навушника вдягнути. Ну, людина тим ніколи не користувалася. Що смішного? Сидить, веселиться, дивись, анекдоти розказує всім, хто поруч з ним сидить, ножками своїми шевеліт, і прямо не може натішитись, який він молодець, про прогрес розказав. Як вдягати навушник? Та таких навушників в світі вже просто немає. Тому його ніхто не вдягає от таким от макаром, можливо. Тому що в Росії технології, ви пам'ятаєте, якого року там залишилися. Тим не менше, що стосується навушника, це ж уже не в перший раз. І вони ж знімають і показують, ну, тобто це конкретна історія, яка постійно повторюється. Мені здається, що Путіну пора вже започаткувати курси. Коли дідусь вирішить піти на пенсію, зараз смішна буде шутка, він може відкрити свої курси. Бліновська напише йому бізнес-план, як заробляти на воздухі, і буде всім давати майстер-класи, як вдягати навушника для того, щоб ну, вони точно ту грамоту вивчили. Потім будуть якісь дипломи видавати і так далі. Не звертайте уваги на те, що відбувається десь там на території Росії, тому що вони і самі на то ніякої уваги не звертають. Возвращаясь к нам, когда произошли все эти перемены. А ви від себе не уходите, щоб не возвращаться. Так просто совет дала. Были объявлены в правительстве, в том числе и в руководстве Министерства обороны. Мы как раз сидели с друзьями, с коллегами. И мы тогда сказали, что если бы мы знали, что в Министерстве обороны сменится руководство, и задались бы целью, как аналитики, как журналисты, написать, допустим, десятку, предполагаемый такой шорт-лист, кто придет на смену Шойгу, то Белоусов не попал бы ни в нашу десятку, ни в нашу пятидесятку. Он бы вообще никуда не попал. Не тільки в вашу десятку, двадцятку, п'ятдесятку, він би, в принципі, от у кого не спитай, ніхто би пальцем на нього точно не показав. І дуже зря. Тому що, як говорив ще Петр Первий, чоловік, який почав створювати, собственно говоря, війну, російську імперію, в тому виді, в якому ми її пам'ятаємо і любимо, він говорив, деньги – це артерії війни. І зараз ми ж бачимо, з однієї сторони, які успіхи демонструє наша армія. Якщо я вам ще не говорила про те, що тепер не кожен третій рубль буде йти на війну в Росії, а кожен перший, другий, а третій буде йти на пропитання населення, то кажу вам про це.
они ошеломлены все. Я несколько дней читаю заголовки западных газет и совершенно с тобой согласна. Они просто в шоке от нашего продвижения. И как можно было его прозевать, и как они все его прозевали, и как все оказались неподготовленные, и что это вот вообще в днях от катастрофы. Дай бог, чтобы так было, чтобы их панические отношения, настроения оказались оправданными. Давайте я трошечки внесу ясність, як сталося так, що весь західний світ раптом на третій рік повномасштабного вторгнення прозівав черговий наступ Росії на українських кордонах. Дивіться, справа в тому, що його ніхто не прозівав. Ми бачили концентрацію військ біля Харківської області. Бачили. Але бити по території Росії на упередження – нам не дозволяють західною технікою. Ну, це знаєте, коли в тебе є дві руки, тобі одну зав'язують і кажуть, а тепер можеш працювати тільки цією. Каже, а чого? У мене ж ця є, вона здорова, дайте, я буду теж нею працювати. Каже, ні, цією тільки. Ми так хочемо. Ну, і відповідно, бити по території Росії, бити по скупченню військ на кордонах з Харківщиною неможливо було. А бити по ним FPV-дронами було мало ефективно, тому що прорив зазвичай відбувається великою технікою броньованою з навареними решітками, але воно їздить і захищає авіабомбами, які дуже важко стримувати, якщо в тебе немає F-16. Ну і, власне, таким чином їм вдалося просунутися на харківському напрямку. А не можна сказати, що ми пропустили момент, коли раптом Росія пішла в чергові свої наступи. Ні, просто я вам зараз нагадаю, як ці наступи відбуваються. Бо так зараз виглядить город Часов-Яр, який активно штурмує армія Росії. По позиціям гарнізону ВСУ наносяться удари з реактивної. Город Часов-Яр, який активно штурмує армія Росії. Активно штурмує армія Росії. Захист населення російськомовного, притіснення русських, не знаю, що там... Штурмують. Вони просто штурмують місто. По позиціям гарнізону ВСУ наносяться удари з реактивної артилерії, авіації. Це вже кадри штурму Білогорівки, куди російські артилеристи підтягнули санцепёки. От скажіть мені, будь ласка, як можна прозівати наступ Росії? Ну, коли підтягують таку кількість санцепёків, які вони напекли за той час, поки в наступ не йшли. Ну, резерви підтягнули, бачимо, є вони. Але знаєте, що цікаво? Змінилася риторика. Знову ж таки, в очікуванні мирного саміту в Швейцарії Росія ще раз демонструє, що вона не готова сідати за стіл перемовин. Це до того питання, що якщо назначили мирний саміт, значить почнуть домовлятися. Ні, ніхто не з ким домовлятися не буде. А от коли зміниться риторика у цих пропагандистів на більш лайтову, от тоді ви точно зрозумієте, що ми на крок ближче до так званих перемовин з Росією. Поки відбувається от така риторика войовнича, загарбницька, Росія не збирається собі зупинятися на тому, чого досягла. А більше того, тут, знаєте, навіть якийсь такий чи то вкид, чи то випадковість сталася. І з'явилися рекомендації в українському просторі, як не варто називати клятих окупантів. То я вам скажу, що нормальних слів у нас для них точно немає і найближчим часом точно не буде. Тим більше, що на території Росії в своїх та вираженнях точно ніхто, знаєте, за словом в кишеню не лізе. Тому що в Міноборони навіть випустили журнал «Політрук» для агітаторів і пропагандистів, які повинні навчити солдат смертельно ненавидіти ворога. Журнал «Отборна концентрована пропаганда», об'ясняюча необхідність смерті, боротьбою з фашистськими прихвостнями і, звісно, трогательні стихи зі словами «А жити, ребята, та хочеться, як взахльоб». От так виглядають ці журнали «Політрук». От приблизно таким чином задачі ставлять офіцер, політработник, як треба ненавидіти українських військових і, звісно ж, українців в цілому. Тому що б'ють вони не тільки по лінії фронту, ви бачите, стирають з лиця землі просто міста, до яких можуть дотягнутися їхня або артилерія, або авіація, або, відповідно, санцепьоки. Живі, мой братець! Так живіть-то! Чого ж ви не живете на своїй та території? Ну і поки вони, всю цю отборну єрість ізучають, поки вони все це намагаються максимально вивчити,
то самі пропагандисти чомусь почали ображатися, що їх пропагандистами то називають. Дайте сказати Дмитрию. Вот. Не надо меня так обсуждать. Я же не обсуждал никого. Да вы обсуждаете всех, когда заканчивается. Не надо. Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Когда вы это? Забываете, когда? Долгшокинг. Когда я это делал? Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение. А можно мы просто подивимося и не будем это комментировать? Выбирайте, как вы что сейчас сказали? Витальевич, вы... Кому я раздаю оценку? Я высказываю мнение по поводу того, что сказали. Вы, пожалуйста, успокойтесь. А не оценку. Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, не надо лгать. Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, что? Лгать не надо. Никаких. Что? Лгать не надо. Что вы сейчас сказали? Переигрываете в театре вашем. Виталий Анатольевич, каждому, кто... я боюсь, что нам с вами придется расстаться. Ой, ну, ради бога. Если вы имеете на... Пойдите вон, сударь! Прям дивно, що у Соловйова немає перчатки, щоб він міг йому в обличчя так кинути і так. Обвинять мене во лжи? Ви либо не очень хорошо понимаете, що говорите? Ви либо не очень осведомлены, сударь. Либо ви окончательно перестали понимать значение слов. Виталий Анатольевич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня. Никому не позволю. Меня во лжи. Вы только что Виталий сказали, Анатольевич, что я после каждой передачи обсуждаю вы расставляете оценки. Вы говорите, я... вы сказали плохо. Я никогда я так не говорил. Виталий Анатольевич, никогда Виталий Анатольевич, я так не говорил. Вот присутствуют люди, которые могут подтвердить. Да, извините, я никогда не говорил, что вы сказали плохо. Вы говорите, я с вами не согласен, а вот вас я похвалю. Это что? Разные вещи. Во-первых. Чем разные вещи? Во-первых, это разные вещи. Это есть не оценка выступающего. Я прошу вас, а, успокоиться, и, б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной ну, так говорить. Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. А потому что обвинять меня во лжи, извините, не позволительно никому. Почему это? Когда вы потому прямо что, сказали неправду сейчас. Потому что дальше это будет суд. Ну, это ужасно. Потому что это, на самом деле, да, не судебный. Надо меня пугать. А я вас вообще не пугаю. Связи меня. Всего хорошего. Да. Чем здесь связи? Дмитрий, да. Продолжайте. Вы у нас независимый? Конечно. Ну тогда в чем проблема? Смотрите, с независимостью там есть некоторые нюансы. Обіцяла вам подивитися без коментарів, але вибачте, не стрималася. Там така ігра, там такий накал страстей, там такий розвіччя событий. Прямо не хватало якогось мордобоя прямо там в студії, але вони вище этого. Вони гусари, напевно, не знаю. Тож, після такого накала та страстей і... того, як були розставлені зараз пріоритети, хто залишається в ефірі, а хто йде, я вам скажу, що після цього, певно, в Росії експертам заборонили прогнозувати щось. Заборонили прогнозувати різке здорожчання товарів. Кажуть, ви прекратите вот это ваше упадническое настроєння. Ви забираєте економіста, ставите його во главі Міністерства оборони і кажете, що тепер всі гроші економіки Росії будуть грошами економіки Міністерства оборони. Все гроші на війну, тому що деньги – це артерії, сказала Маргариточка Симоньян. А потім ви кажете, що ми запрещаємо вам прогнозувати різкі подорожання товарів. Все. І розсуждати на цю тему теж не стоїть. Да? Позакривали роти свої. Але цікаво, для чого прям так глибоко, ну, тобто це прям така заборона. Можна було просто кількох затримати, виписати їм штрафи за дискредитацію Росії. І все. Ну, можна було б ще раз для повноти картини, і всі інші би просто замовчали. Але якщо ви вирішили піти таким складним шляхом, то хіба ми можемо вам якось рекомендувати в тому плані. Ну і от дивіться, Маргаритка Симоньян обговорює питання того, що на Заході раптом прозівали наступ Росії. Скабєєва хизується тим, як їхня авіація атрабативає, накриває часов яр. І дуже тим тішиться. То в мене теж є чим їм відповісти. Я вам карту принесла. Для тих, хто на території Росії не до кінця розуміє, що відбувається, то я вам поясню. Мені не складно. Я вам розкажу, що відбувається. Справа в тому, що на цьому самому відео ми з вами можемо побачити, як, власне, в Конгресі США показали карту, можливо, ту саму, яку Лукашенко так довго ховав і передавав таємничими шляхами до Сполучених Штатів. Ту саму карту, на якій зображено зони, по яких Україна може завдавати ударів ракетами
американського виготовлення, американського воєнпрома. Ну і, власне, ті американські ракети, які перебувають у розпорядженні України. На карті можна помітити позначки з цими можливими цілями. Судячи з виділеної зони, під загрозу удару можуть потрапити Новоросійськ, Таганрог, Ростов-на-Дону, Воронеж, ну, Белгород само собою, Курск, опять же таки, Брянськ і інші не менш ісконно русські території. Залишилося, правда, одне маленьке, але щоб нам не те, щоб не заважали, не те, щоб не рекомендували бити по території Росії, а щоб нам так сказали просто. І тоді станеться так, що ви раптом прозіваєте наступ з України російських американських ракет. Російськими ракетами ви самі справляєтесь. Ну і наостанок маю для вас ще одну веселу історію. Усик – это кандидат номер один на отмену. А чого ви дивитеся Усика, я перепрошую? Яким макаром ви там до нього? Тобто Сердючку, Вірку Сердючку слухати в Криму не можна, Вірку Сердючку слухати в Росії не можна, а дивитися і показувати бій Усика на екрані можна, виходить. Вам що, дійсно нема що свого подивитися? А почему мы за него болели, ну, 4, 5, 6 лет назад? Ну как, во-первых, он уроженец Симферополя. Он русский человек, несмотря на украинскую фамилию. Интересно получается. Украинская фамилия, но русский человек, который рожден в Крыму. Вам не здається, что вы трошечки переплутали ингредиенты в бутерброде? Ви зараз масло на авокадо намазали, мені здається. Он русский человек, потому что он русский по происхождению, он русский по языку, он русский... Бачите, як виходить, вже аналізи перевірили Усика, перешерстили всі вікіпедії, перечитали його родословну. Не знаю, що вони там вивчали в цей самий момент, але ж як хочеться, знаєте, оцю частинку історії собі мати. Кримські скарби вивозять для того, щоб там показати в Амстердамі, та в Амстердамський музей на колекцію, на презентацію, на показ. В цей момент відбувається захоплення Криму Росією, на експозицію, перепрошую. Та? Так от відбувається захоплення Криму Росією, і Росія каже, це наші. Вони кримські, вони українські, бо вони вивозились з українського Криму. Усик народився в Криму, українському Криму. Тут раптом з'являється Мардан і рве на собі сорочку і кричить про те, що він русський. Русський по культурі. Он... Мардан розказує про те, що Усік русський. Мардан! Ти-то сам чиїх будеш? Собственно, як би дишав русським воздухом. Не найти... Дай тим русським воздухом не то, щоб дишати. Дивитися на нього не хочеться. Ми все говоримо про те, що нам треба збудувати кордон на межі з Росією, але нам ще й треба це все зверху якимось куполом накрити, щоб тим руським духом ніде у світі більше не пахло. На цьому давайте поставимо крапку в нашому з вами ефірі. Дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Па-па!